У дощовиках, під парасолями або як я. Від шаленої зливи, яка накрила місто, кожен ховався як міг. А міг би ховатися вдома, якби не зірки, які приїхали у Луцьк. Я вже вся мокра, який дощ, Ну, для них не важко там ужитися, вони прийти. А прийшли усі ці молоді люди заради того, аби вживу побачити тих, за життям яких щоденно стежать в соцмережах. Башуковський, Ледбой і Ліля. Скільки в них підписників? Точно не знаю, але певно, що в Машуковського 5 мільйонів. А це взагалі круто, що вони в Луцьк приїхали? Так, це дуже круто. Да, вийшов круто дуже. У дощовику ледь тягне по старій бруківці дитячий візочок харків'янка Любов. Каже, у зливу чи грозу, але діти сказали йти. Вони побачили цих блогерів, кажуть, нам треба йти в будь-яку погоду. Я йду з коляскою, видите, купили дощовики, все ради дітей. Заради дітей прийшла у Луцький замок і пані Юлія. Дуже люблять цих блогерів, музикантів. Хочуть отримати масу задоволення і побачити замок Люберта. А ви когось знаєте з тих блогерів? Джулу знаємо, Машковського, Антон, кого ми ще знаємо? Позитива. Ну, я все. А діти знають всіх. Біля сцени ні пройти, ні проїхати. Підлітки безперервно просять вийти своїх кумирів. Проігнорувати юних лучан українська блогерка Лілія Слесар не змогла. Чи не кожному лишила автограф, зробила з десяток селфі і назбирала чимало подарунків. Тим часом на сцені виступала виконавиця хіта «Плакала Калина» Поліна Дашкова. Ні разу, чесно, не була в Луцьку, але я чекала, щоб приїхати в Луцьк, найбільше із всіх, напевно, міст України. Я дуже чекала цієї зустрічі, тут дуже привітні люди. Я дуже люблю захід України, взагалі люблю людей на заході України. Дуже привітні, дуже щирі, відкриті. Я отримала масу задоволення. Так, Луцьк – лише одне із міст, куди приїхав так званий зірковий десант. Блогери, тіктокери, співаки, танцюристи подорожують містами України в рамках заходу «Амбасадор дитинства». Дійсно, це така унікальна пропозиція для нашого міста, і це завдяки нашій співпраці, завдяки нашим управлінням нам вдалося організувати це в місті Луцьку. Ми бачимо, що діти просто шаленіють від їхньої участі, від їхньої присутності. А шаленіли не тільки діти, але й зіркові гості. Атмосфера нереальна. Я взагалі в захопленні, під враженням. І це дійсно, це все чарівно проходить. Дякую вам за запрошення таке. Більшості із кумирів дітей, зізнається Ірина Чебелюк, вона до сьогодні не знала. Тільки після того, коли ми зрозуміли, що вони приїжджають до нас в місто, познайомилися з ними. Але дуже хочеться робити для дітей щось позитивне. Дуже таке, знаєте, те, що запам'ятовується, бо негативних емоцій дуже багато навколо, а от позитиву хочеться. І саме, власне, позитив сьогодні тут в місті. Діти очікують його. Дуже відомі зірки, такий зірковий десант. У команді зіркового десанту був і наш земляк. Срібний призер шоу «Голос діти» Ярослав Карпук. Пісні піснями, але дітям таки подавай блогерів. Ваньку, Саньку, Лілю Слесар, Машу, яка співає Ванька, Санька. Відомі, дуже відомі, в тіктоці, в інстаграмі. Ви не знали? Ми всі молодь знаємо, їх підтримуємо. Треба сказати, що під час концерту, на щастя, не було повітряних тривог. Втім, і до такого, певнять організатори, усі були готові. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.